2019-й став роком соціальних ініціатив, реалізованих активними громадянами за кошти бізнесу. ПрАТ «Донецьксталь» навесні минулого року запропонувала зробити міста присутності більш соціально адаптованими. Було відібрано по 10 проєктів в Мирнограді-Покровську, які до листопада вже були реалізовані. Перший досвід проаналізували, і у новому сезоні дещо змінено правила. В этом году у нас нет каких-то определенных приоритетов по написанию заявок, и, соответственно, как бы любой гражданин, либо член инициативной группы, либо же представитель любой общественной организации, которая видит и понимает, как можно улучшить свой город, сделать его комфортнее, он может прописать заявку и, соответственно, ее подать к нам на рассмотрение до 5 апреля 2020 года. Знову взяти участь у проєкті готові і готорішні переможці. Роман Дегтярьов розповів, що хоче жити в комфортному місті, тож готовий його змінювати на краще. Він довів, що на місці, яке було наркопритоном, можна створити стріт-майданчик. Ми посчитали цей проєкт, сума проєкту вийшла около 150 тисяч гривень. Но у нас ушло на эту стритбольную площадку около 120. Также это были небезразличные люди, которые помогали теми же сыпучими материалами подрядчику, с которым мы работали. Либо просто приходили и чертили разметку, либо ставили стритбольный столб. І ще Роман додає, боятися не можна. Результат вартий того, аби старатись. Поділився своїм досвідом втілення в життя проєкту і відомий покровський волейболіст Олександр Прозор. Він одним з перших захистив ідею створення відкритого волейбольного майданчика. 4 роки я боровся, питався, нічого не вийшло. І з допомогою 2 грантів, які вдалося мені виграти, все-таки є 3 корти. На яких займаються воспитанники мої і жителі нашого міста. Куратори проєкту говорять, що цього року вже на старті відчувається більша соціальна активність громадян. В одному тільки Мирнограді на зустріч прийшли півсотні бажаючих взяти участь у проєкті. Деякі, як тренер з тхеквондо Сергій Живака, мають навіть пару ідей і розповідають, що заважало минулого року взяти участь в проєкті. В прошлом году мы не собрали необходимую базу для оформления правильного проекта. В этом году мы узнали о участии Донецкстали в развитии инфраструктуры города, также в спортивной и социальной части. И мы планируем подать несколько проектов на развитие спортивного направления. І Сергій Живака, і Костянтин Думцев – обидва тренери, їхні майбутні проекти спортивного спрямування. А Тетяна Ситник, яка минулоріч запропонувала зробити футбольне поле на пустирі в мікрорайоні Молодіжне, цього разу хоче зробити більш безпечним пішохідний перехід біля вуглепромтрансу. Напроти нашого підприємства було вже 5 смертельних випадків на пішохідному переході. І тому, мені здається, і ми так розмовляли вже з міськими властями, що там просто необхідні лежачі поліцейські і якісь знаки, які б якось могли зупинювати і предупреждати водителів, щоб вони знижали скорість. Розширено географію проєкту. Тепер разом з Мирноградом та Покровськом в ньому можуть брати участь 2 сільські ради – Удачницька та Лисівська, а також селище Шевченко. Можливо, перший проєкт, який буде реалізовано в селі цього року – авторства Ганни Кравчук – сортування сміття. Планую не в місті, а в селі за містом, де у мене є дача, по розділенню мусора. Ну, я самостоятельно занимаюсь этим уже более года. Мне, моей семье, все, кто здесь живет, будет город чище и село, где мы живем. Цього року проєктів може бути більше 20, а їх вартість коливатиметься від 40 до 300 тисяч гривень. Куратори рекомендують мати однодумців, які допомагатимуть від складання плану і до його втілення у життя. Всі розрахунки тільки безготівкові, тільки офіційні і тільки з юридичними особами. Очень важно вовлекать в реализацию проекта партнеров и, что еще главнее, людей, для которых этот проект делается. Потому что, конечно же, можно быть паровозиком, который тянет за собой еще 30 вагончиков, да? Но в какой-то момент силы могут просто иссякнуть. Поэтому очень важно заручиться поддержкой людей, которые помогут вам проект воплотить в жизнь. На офіційному сайті ПрАТ «Донецьксталь» можна ознайомитись з умовами конкурсу та переліком необхідних документів. Куратори проєкту «Моє місто» обіцяють підтримку як в написанні проєкту, так і в подальшій його реалізації. Подавати заяви можна до 5 квітня, а до кінця жовтня ідеї переможці вже повинні бути втілені в життя.